телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова робітники теплоелектроцентралі виконують планові аварійно-ремонтні роботи в міжопалювальний період. Виконуються планові ремонтні роботи по ремонту подавального трубопроводу по вулиці Московській. Це планові роботи будуть виконані на протязі 2 тижнів. Готуємося до гідрологічних випробувань. Це єдиний участок нашої теплової мережі, який залишився без гідравлічних випробувань. Готуємося для подальшого виконання тих планових земляних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. На перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова роботи тривають і досі, адже після гідравлічних іспитів трубу прорвало. На конкретно взятому участку вони проводили гідравлічні іспити, і там прорвало. Вони тому зараз і все це виривають, проводять земельні роботи, шукають місця прориву і будуть їх ліквідувати. Закінчити роботи на перехресті має до 15 червня. Планові перевірки Миколаївська ТЕЦ проводитиме на всіх об'єктах міста. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці будинку за адресою Бузника 4А 2 місяці потерпають від запаху каналізації, що розповсюджується з підвалу будинку. Наша знімальна група спробувала з'ясувати, в чому причина та чим можна зарадити жителям. Там же ключів у нас нема, щоб ми могли туди опуститися у підвал. Вроді би приходили, слісаря заходили, там прорвані труби каналізаційні. І вода тече прямо на пол, каналізація. Цей зловонний запах стоїть. Дітки гулять не можуть, ми не можемо посидіти. Взагалі люди, які... Ми підійшли до будинку на відстані 15 метрів, і вже звідси відчувається запах каналізації. Викликали аварійну службу. Прийшли слісарі, що то там зробили, і через 2 дні почалося знову те саме. Знов запах, знов вода шипить. Ну, все як було, так і залишилося. Обслуговування та ремонт внутрибудинкових мереж, в тому числі каналізаційних, переліку послуг ЖКП прописані. Будинок за адресою Бузника 4А обслуговується в ЖКП «Бриз». Зараз ми спробуємо отримати тут коментар, чому ж все-таки в них з підвалом сталася така ситуація. В приймальні «Бризу» нам повідомили, що заявок від будинку Бузника 4А не надходило. Запропонували почекати начальника, а потім перенаправили на проблемну адресу. Там вже працювали майстри. Там не ремонт, там була забита каналізація, тому що мешканці неправильно користуються. Була забита, хлопці почистили. І лівчики, і тряпки, і сітка, і картошка – всі очистки кидають в унітази. Воно забивається, тому і стало. Звичайно, прийшли хлопці, почистили, все вдало. Працює нормально. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:30. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв» та зустрічайте ранок разом з нами.